Добрий, чуйний, веселий, наполегливий. Таким пам'ятають Арсена Коваленка, його рідні та побратими. Чоловік повернувся з Польщі до Запоріжжя 26 лютого і одразу пішов до військкомату. Ще тоді, 15-го року, він хотів йти в АТО самостійно, вирішив, хотів, але наша зустріч. В общем, він залишився вдома. З моменту, як він приїхав, його взяли тільки аж 11 березня. Весь цей час він домагався, щоб його туди пустили. З самого дитинства завжди разом, згадує сестра Арсена Ольга Коваленко. Ділився найсмачнішими цукерками в дитинстві та давав поради у дорослому віці, згадує Ольга. Він дуже любив дітей, він для племянниць своїх все робив. Все подарки, все что-то советовал. На первом этапе, да, ну, после развода с мужем брат заменил, ну, вот, старшей дочке отца. Донечка, ну, донечці 7 років, а він все думав, що їй 3-5. Він це до неї так: «Дочечка, дочечка, ну, маленька, ну, от, ну, він для нього ще дитинка була. Для неї всі бажання, які вона захоче». Арсен любив спорт, мав нагороди за змагання з важкої атлетики, гандболу, армреслінгу. Навіть створив команду з американського футболу. Они зал снимали, потом уже для любителей, когда он уже, ну, как бы не в школьном, а уже, да, так скажем, и работал. Потом после Польши сюда приехал, какой-то период времени он был тут, но все равно его спорт никогда не покидал. Даже будучи за границей, он всегда ходил там на какие-то игры. «Хоробре серце» – так називає Арсена його командир на позивний «Хром». Разом брали участь у звільненні села Малинівка Запорізької області. «Так сложилось, що з Арсеном ми були в місті практично все время, на позиціях, на передишках, жили в одних совместних условиях, все время в місті. Расстояние між нами 20-30 метрів. Дуже тісне спілкування, завжди в місті, завжди рядом». Життя Арсена обірвалось 21 серпня від уламку ворожого снаряду. Чоловіку було 32 роки. «В той день врано, з 6 ранку він почав писати. Писав, писав, де ви, що ви, як ви. І все, 11.08 він був останній раз в мережі і все. Он мне утром тогда написал, и как-то написал: «Оль, как вы, ну, держитесь». Я говорю: «Мы держимся, держись, держитесь вы». Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.